Найвідомішим правовим документом в Київській Русі була «Руська правда», а з часів Литовського князівства – «Литовські статути», пізніше під керівництвом Богдана Хмельницького – «Березневі статті». Проте першу українську конституцію вважають пакти та конституції законів та вольностей війська Запорізького, прийняті 5 квітня 1710 року за часів гетьманату Пилипа Орлика. Цей акт поділив владу на законодавчу, виконавчу і судову. Однак документ так і не запрацював на території України. Конституція Пилипа Орлика, вона фактично передбачала відновлення незалежності України. Сталося так, що спочатку була укладена конституція, а вже згодом були великі амбіції щодо відродження незалежності України в такий складний час. Ситуація, яка склалася станом на 1710 рік, була доволі складною, адже роком раніше відбулася Полтавська битва, під час якої загинув гетьман Іван Мазепа, а його оточення зазнало поразки та емігрувало. В 1710 році на козацькій раді у Бендерах було обрано гетьманом вигнані писаря Івана Мазепи – Пилипа Орлика. Ситуація була достатньо складною, адже поразка в результаті Полтавської битви вона зазначала певним чином і занепад української державності. Водночас допомога і протекція з боку Швеції була достатньо відчутною, були спроби відновлення дипломатичних відносин із Кримським ханством. Тобто фактично Пилип Орлик взяв на себе таку серйозну відповідальність щодо відродження з нуля української державності, об'єднуючи під собою тих патріотичних українців, які разом із ним емігрували до Бендер і фактично розробляли стратегію щодо створення нової конституційної правової держави, такою, якою вона була за часів гетьмана Богдана Хмельницького. Заручившись гарантією шведського короля, Пилип Орлик укладає документ, в якому прописує устрій української держави. Це й була та сама перша конституція. Вона унеможливлювала корупцію та керування за принципом «як хочу, так і керую». Основні положення Конституції Пилипа Орлика запроваджували розділення влади на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову. Гетьман обирався шляхом виборів, а його влада обмежувалась. Запроваджувалась боротьба із корупцією, а влада визначалась як демократична. Конституцією нарешті визначались кордони держави та їхній захист. Офіційною релігією визнали православ'я – патріархат Константинопольський. Втім, цю конституцію так і не змогли назвати першою у світі через те, що почали її розробляти до оголошення української незалежності. В конституції Пилипа Орлика вперше було написано, що Україна – незалежна та вільна держава, в якої є своя історія, а не одна на двох з сусідами. Її принципи актуальні й сьогодні. Саме тому було важливо повернути документ в Україну, адже зберігається він у Швеції. І ось вперше за 311 років оригінал, написаний латинською мовою, повернувся до України до 30-річчя незалежності. Хоч і на декілька місяців, але українці мали можливість побачити цей важливий документ для нашої країни. Протягом радянського періоду було прийнято 4 конституції, але ці документи не можна вважати повноцінними, адже радянська влада заперечувала принципи дотримання прав людини, поділу влади та незалежного правосуддя. Там було прописано те, що кожна республіка має можливість вийти добровільно із складу Радянського Союзу, але ми прекрасно розуміємо, що це декларативно було на папері, але фактично ті люди, які стояли у витоків Української Радянської Соціалістичної Республіки, вони на це не готові були піти. 24 серпня 1991 року все змінилося. Україна стала незалежною державою. Однак ще 5 років українці жили за радянською конституцією. Я тримаю в руках прийняту в 1996 році та доповнену у 2004 році Конституцію України. Цей документ зазнав змін майже при кожному новому президенті незалежної України. Щоб ухвалити Конституцію, депутатам довелося провести 23 години та 18 хвилин в залі засідань. Це найдовше в історії парламентське засідання. Я хочу, як міністр юстиції, мати Конституцію правової демократичної держави. Українська Конституція складається зі 161 статті. І аби ухвалити документ, за кожну треба було отримати понад 300 голосів обранців. Спірних питань було доволі багато. Одне з таких – як назвати український парламент – Верховною Радою чи Народною? За це голосували 6 разів. За 20 хвилин до затвердження Конституції приїхав президент України Леонід Кучма. О 9:20 ранку після сотень голосувань нарешті вирішальне. 315 депутатів остаточно схвалили Конституцію. За роки незалежності Конституція України змінювалася 8 разів. В грудні 2002 року тодішній президент створив тимчасову спеціальну комісію Верховної Ради.
для того, щоб внести зміни до Конституції. Однак тоді голосів нардепів не вистачило. І перші зміни в Конституцію внесли вже за президентства Віктора Ющенка у 2004 році. Конституційний процес не завершився прийняттям Конституції 28 червня 1996 року. Він триває увесь час, допоки існує незалежна держава. Анастасія Кайода, Леонід Кібець, Костянтин Кесер, Дніпро Ньюс.